Ну і ще одна проблема Херсонщини та інших прифронтових регіонів – це міни. Нині обстежено понад 225 тисяч гектарів земель сільгосппризначення. Це лише половина. Для пришвидшення розмінування наша країна потребує більше фахівців та, головне, техніки. І Польща незабаром запустить масове виробництво машин для розмінування полів в Україні. Наразі проект проходить патентування, але деякі деталі розкрили на українсько-польському форумі з постачання обладнання для відновлення України. Ми дізналися деталі зустрічі бізнесу у Польщі. З початку жовтня на полях у звільнених регіонах України сталося 4 вибухи. За розрахунками посадовців, замінованими в Україні можуть бути близько 2 мільйонів гектарів території. Це приблизно площа 24 таких міст, як Київ. На окупованих територіях потрібно буде розміновувати втричі більше. Зараз цей процес в Україні виконують усього лише 20 машин. Щоб швидше прибрати міни з полів, Польща готується масово випускати спеціальні машини. Для України вийти на поля наразі досить проблематично. Ми маємо такий проект, не можу близько показувати, тому що він проходить процедуру патентування. Це автоматичні машини, якими керують дистанційно. Над розробкою машин працюють понад 150 інженерів польського машинобудівного концерну. Частина машин, які зараз представлені, плануємо передати нашим партнерам в Україні, щоб швидко підтримати український бізнес у процесах відбудови. Наші інженери вже зараз працюють над тим, щоб сільськогосподарська техніка мала спеціальні інтегровані системи, які могли б вирішувати ці задачі. Україна потребує також обладнання для переробки відходів руйнувань, будівель, які суттєво пошкоджено або повністю зруйновано російськими ракетами. За приблизними оцінками, вага будівельних відходів сягає 12 мільйонів тонн. Наразі їх вивозять на полігони, а перероблюють лише 1%. На першому етапі найважливіше довести до нового рівня ті місця, де бізнес буде продовжувати розвиватись, щоб підготуватись до нового будівництва. Тут необхідні дробильні машини, машини для переробки. Напевне, вони потрібні у великій кількості, а потім мова йтиме про будівельну техніку, будівництво електростанцій. Ось такі машини спроможні подрібнювати до 120 тонн будівельних відходів за добу. Переробка відходів, будівельні машини, подрібнювачі, є маса машин. Думаю, що в Україні всього бракує. Виробничий потенціал є, але не вистачає людей. Не у нас, а там бракує. Нам також ці потрібні машини не тільки для мусора, нам для подрібнення руди металевої. Вони вкрай потрібні. А також ми дуже багато побачили машин, прицепів, різних машин для комунальних служб, бульдозерів. У нас сьогодні тракторні підприємства не працюють. І ми би не проти, щоб виробляли трактор, пронар, прицепну техніку під його, спільні. Сьогодні українські підприємства чекають відкрити ворота. У Польщі переконані, інвестиції дадуть Україні потужний поштовх для розвитку економіки і бачать наше майбутнє за розвитком автоматизації та штучного інтелекту. Польща здійснила стрибок тигра в багатьох галузях – банківських, телекомунікаційних. Нашим досвідом може скористатися Україна. Ми заохочуємо польські фірми інвестувати в Україну, які повинні зробити технологічний стрибок. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».